Відбулася позачергова 35-та сесія Івано-Франківської міської ради. Порядок денний пленарного засідання склали два десятки проєктів рішень стосовно подальшої життєдіяльності Івано-Франківської об'єднаної територіальної громади. Зокрема, міська рада перейменувала муніципальну інвестиційну управляючу компанію. Тепер нова назва цього комунального підприємства – «Теплий дім». Його статутний капітал – 170 мільйонів гривень. Підприємство покликане надалі забезпечувати стабільне та енергоефективне функціонування міського житлового фонду. Його обов'язках – надання всього спектру житлово-комунальних послуг та благоустрій прибудинкових територій. Сьогодні є позитивна програма уряду, і ми подали заявку на те, щоб бути в пілотному проєкті щодо програми енергоефективності. І уряд просить нас визначити підприємство, яке може здійснювати програму співпраці, зокрема, з різними об'єднаннями. І я вважаю, що сьогодні така назва КП «Теплий дім» могла би бути, відповідає духу тої програми фонду енергоефективності. Також у мене є прохання до нашого підприємства поміняти риторику, поміняти роботу з людьми. Це в першу чергу, вона має бути, тобто при зміні назви, це не тільки зміна назви, а суть організації, яка має стати більш відкритою, більш прозорою і більш доступною для громади міста Івано-Франківська. На даний час, як вже казав Руслан Романович, ми вже почали рухатися в напрямку зміни і відношення до людей, і надання послуг. І з 1 грудня ми вже маємо свою бригаду з благоустрою, почали виконувати перші роботи самостійно. До цього часу у нас не було в штаті жодного двірника, крім аварійної служби, не було робочих робітничих професій взагалі. Також міські депутати підтримали рішення про приєднання села Добровляни до Івано-Франківської міської територіальної громади. Відповідно, у її складі створено старостинські округи – Чуколівський та Добровлянський. Сільські голови очолять старостинські округи, а члени сільських виконавчих апаратів будуть працевлаштовані в органах міського управління. Ми змушені приймати рішення, що стосується добровільного приєднання сіл. Зокрема, сьогодні третє рішення щодо приєднання Добровлянської сільської ради до міста Івано-Франківська. Зважаючи на те, що бюджетний рік закінчується для того, щоб ми їх фінансували, ми повинні це ухвалити рішення. Крім того, для того, щоб ми фінансували структури, такі, як ми в попередньої сесії, ми говорили про це, підпечари, школа, наша відповідно художня школа, яка там є, ми повинні ухвалити зміни до статутів цих організацій для того, щоб ми могли фінансувати її. До кінця року бюджети громад виконуватимуться окремо, як затверджено відповідними радами. А от з 2020 року на території ОТГ діятиме єдиний бюджет, ухвалений Івано-Франківською міською радою. До складу Івано-Франківської ОТГ, згідно з перспективним планом, мають увійти 15 навколишніх територіальних громад. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.